Хоч війна в гарячій стадії, нам слід готуватись і думати про відбудову країни. Подбати про цілі загони фахових будівельників, монтажників, зварювальників, слюсарів. Підсилити та підтримати профтехосвіту, яка стане особливо цінною і затребуваною. Окрім того, чимало переселенців готові змінювати свій фах заради нової роботи. Як утримати молодь і перевчити уже дорослих людей, Україна змінює закон. І тепер друга освіта, якщо це профтехосвіта, буде безкоштовною, а держава замовлятиме спеціалістів. Розповідає Оксана Михайлова. Будівельний ліцей в Івано-Франківську 1. Попри велику потребу в виробничих спеціальностях, тут ледь назбирували 1,5 сотні дітей. Та цього року розраховують в ліцеї вступників побільше, бо цікавляться вже не лише місцеві, а й переселенці. Планують продовжити до жовтня набір дітей. Вступ не складний. Потрібно здавати співбесіди, відповідно, що не потрібно ніяких там конкурсів, іспитів і так далі. Ну, сподіваємося, що цього набір буде у нас гарний. Тому що робітничі професії зараз будуть запотребувані. Іван – випускник цього ліцею. Щойно підготовлений муляр-електроздварювальник. Планує здобути і вищу освіту. Та хоче працювати в Україні. Будівництво – це така сфера, яка буде потрібна завжди. Немає сенсу зараз їхати за кордон, бо потрібно неньку відбудовувати. Нехай заробітчани вертаються. Зараз думаю, що тут буде і зарплата хороша, і багато місць. Але багатьох вабить закордоння. І безпечніше, і зарплата поки що вища, ніж в Україні. Тож Максим, сантехнік, електрогазозварювальник, зібрався туди. Каже, це тимчасово, потім повернеться. Там я, напевно, більше щось для себе, так як отримую такого якогось досвіду за кордону. Але зарплата там трошки більше, і рівень життя там трішки покращений, ніж в нас. Але я повернусь з часом. І буду працювати на Україну. Аби утримати таких фахівців після навчання в Україні і тим паче у війну, треба міняти підходи в профтехосвіті, наполягають експерти. Потрібно змінювати, знову ж таки, законодавство. Коли людина, яка прийшла отримати професійну освіту, вона повинна відпрацьовувати або відшкодовувати державі кошти, які були витрачені на її освіту. У Міносвіти такі ідеї відкидають. Упевнені, що затримувати громадян мають достойні зарплати, а не жорсткі закони. Тож цього року профтехосвіту зроблять ще більш привабливою. Подача документів буде онлайн, причому надіслати їх можна буде аж до листопада. А ще вдосконалили закон. Тепер дитина після 9 класів може отримати одразу професійну освіту, а до повної середньої, як у школі, довчиться пізніше. Війна багато що змінила. Ми всі розуміємо, що десь потрібні будуть зараз слюсарі, десь потрібні будуть монтажники, десь потрібні будівельні професії, або, наприклад, навіть сервісні професії, там, де є переселенці. Також за новим законом профтехосвіту, як другу, українці матимуть безкоштовно, а держава чи органи місцевої влади зможуть робити замовлення. Це дуже актуально для дорослих переселенців, бо, по суті, всі, хто змушений був втікати від війни, зможуть отримати нову спеціальність безкоштовно. Доросла людина може здобути професійну кваліфікацію від півроку до року. Все залежатиме від вихідної бази, яка була попередня професія, чи були якісь навички, чи має досвід роботи. Таким чином регіон чи релоковані підприємства отримують дефіцитні робочі руки, а переселенці – роботу. Оксана Михайлова, Ірина Тимчишин, Факти СІТВ, Єдині новини.